Ну и Путин снова угрожает США и предупреждает Запад о начале нового ракетного кризиса. Будут произведены стрельбы, учебные, да, на этот раз, но тем не менее этот корабль воюет уже очень давно. Тем в праздновании военно-морского флота России. Скорость, с которой хуторянки на телевидении вырезают то, что ты говоришь. Еще интересный момент. У Соловьева есть фонд благотворительный, за который он тоже не отчитывается. Девочки, смотрите, какой кошмар. Это наш переезд, хутор Котельниково. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це неймовірно гарячий і надзвичайно трагічний для росіян випуск. Ви, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишати нам лайк. Таким чином нас почує і побачить якомога більше людей. Звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і не забувайте про наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 300 тисяч і лишається в нас буквально останній крок для того, щоб закрити цей збір на ремонт автотранспорту та техніки. За посиланням в нас в описі цей збір. Донатьте і насолоджуйтесь нашим сьогоднішнім випуском, тим паче, що русські мальчики гинуть, навіть не доїжджаючи до наших фронтів. Люблю такі історії. От ми тут геть ні до чого, а в російської армії жирний мінус. Одним словом, пасажирський поїзд «Казань-Адлер» зійшов із рейок у Волгоградській області після зіткнення із КАМАЗом на нерегульованому переїзді. Загалом у поїзді їхало 800 пасажирів, ну і близько 100 людей постраждали. Судячи з усього, жертв буде багатько. А от в місцевих пабліках пишуть, що потяг буквально кишив російськими військовими. Тож сподіваємося, що багатьом із ним і з них вже можна бажати, аби земля була стекловатою. Дець какой-то, я такого вообще. КАМАЗ, короче, вылетел. Неизвестно, никто не знает, что вон кузов КАМАЗа, короче. Сейчас вот люди вылазят, ой, это ужас какой-то. Девочки, смотрите, какой кошмар. Это наш переезд. Хутор Котельниково. Смотрите, поезд, легли вагоны, люди вылазят из этого. Ой, ужас какой. Та, взагалі цей тиждень розпочався якось не дуже щасливо, я б навіть сказала, трагічно для москалів. Он минулого тижня на Валаамі Путін із Лукашенка були у храмі, на якоїсь там службі з свічками, то здається, що це зіграло тільки в мінус. Бо і тут ще одна карма в дії. Пам'ятаєте, як свого часу алкоголічка Марія Захарова погрожувала нам, мовляв, ми маємо інформацію, як укрохохли, як київський режим збирається сам собі підірвати дамбу. Звісно ж, це ми сприймали як погрози. Погрози, що це саме рашики збираються бомбити наші дамби. Але Боженька вирішив покарати саме скріпоносців і розвалив дамбу саме росіянам. Хоча ні. Звісно ж, дамбу розвалив Путін, воєнний злочинець, який замість ремонту кинув гроші всі, що мав, на СВО. І отже, що ми маємо? Вже вдруге за тиждень у Карелії прорвало велику дамбу. Вода змиває все на своєму шляху і, звісно ж, надію на хороше життя при Путіні. На даний момент вода зруйнувала 13 будинків, постраждало 9, а двоє із них вважаються зниклими. Щиро сподіваємося на збільшення цих показників. Коротше, плотини нет, просто її просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет, что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так. Кажется, Бог за что-то их наказывает. Он и смачна ніч була сьогодні в Орловській області. Дрони вдарили по електростанції. Тут нічого кардинально нового, адже Міністерство оборони, як завжди, заявляє, що за ніч в Росії було збито 39 безпілотників. 19 над Курськом, 9 над Білгородською областю, 3 над Воронівською, 5 над Брянською та ще 3 над Ленінградською. Особисто в мене ніяких претензій до цих заяв немає. Збили так збили. Головне, що в нас неймовірна насолода від справжніх кадрів. Знаєте, це четвертка. Гандони їбашуть просто. Щас. Он прямо над нами, слышим, походу? Блядь. Квадрокоптер, суки. Дядь. Бля, вот он.
сука, ебать! Он на ЖД, слышь? Охуеть. Просто. Бам. Ща будет. Ёбаный в рот. Сучек. І я от так собі подумала, кого саме вони цитують. Можливо, Пушкіна, можливо, Достоєвського. Хто ж саме назбирав такі красномовні епітети? Скільки ви нарахували звичайних слів і скільки матів? І оце вони хотіли, щоб саме в нас була така лайлива мова. А знаєте, чому в принципі у росіян зараз все пішло геть не за планом? Чому вони бісяться, матюкаються, чому вони зляті і отут в них набрякає вена? Бо пиня погано в школі вчився, бо пиня погано уроки життя вивчав та й просто саму історію. Скільки б ти не переписував її сторінки, істину нікуди діти. Наприклад, історія вікова прям показала, що українці, на відміну від росіян, не раби. І завжди, завжди навіть під гнітом будуть боротися за свою свободу та волю. Історія показала, що оскільки б імперія, совєти чи сучасна Росія не дули так щоки, те, що вона найбільша країна Євразії, це не означає, що вона не може програти, не може отримати тягла і не може десь обістятися. Он наслідки того, що радянські комуністи ковтнули від Америки під час холодної війни, Росія й досі переживає ментально, і, звісно, їй це болить. І, звісно, вона хоче реваншу. А все одно, попри історію, Москва знову-знову починає, не маючи, власне, переваги, погрожувати Вашингтону. І чим би ви думали? Ну, звісно, правильно. Своїм озброєнням аналогів нет. З чого втікаються всі джепо світу? Притому всикаються, звісно, не від страху, а просто від сміху, бо всі вже все бачили. Ну і потім знову угрожають США і предупреждають Запад у початку нового ракетного кризису в стилі холодної війни з таким заголовком. Сьогодні вийшло іздання «Політико». Associated Press пишет про возобновление в России производства ядерного оружия средней дальности в ответ на решение США разместить ракету в Германии. Правда, в отличие от Politico, AP называет решение президента России не угрозой, а зеркальными мерами. Именно такой посыл и был в выступлении Путина на параде ко дню ВМФ. Президент заявил, что отныне Россия будет считать себя свободной от моратория на размещение собственных ракет средней и малой дальности, если США все-таки развернут такие вооружения в Германии в 2026 году. Для понимания, в зоне досягаемости американских ракет окажутся российские объекты государственного и военного управления, промышленные центры, оборонная инфраструктура, в том числе инфраструктура ядерная. Подлетное время американского «Томагавка» ровно 10 минут. Баланс сил смогут восстановить российские аналоги «Томагавка». Путин сказал, что такие ракеты у России есть, и в ближайшее время они встанут на боевое дежурство. Где именно Москва разместит свои ракеты, сейчас гадает весь Запад. Предположений масса, но ближе всех к истине, наверное, Рейтерс. Российские ракеты средней дальности могут быть размещены на Дальнем Востоке, то есть на Чукотке, Курилах и на Камчатке. И смогут нанести удары по Аляске, Гавайям и всему западному побережью Америки. Та, ну, по-перше, оця історія про те, що є аналоги. Які ж аналоги, якщо у вас аналогів нет? А по-друге, оця неймовірна віра в те, що Росія протримається до 26-го року. Бо саме в 26-му заплановано розміщення американських ракет в Європі. А зрештою, так хочеться звернутися до американців. Dear friends, беріть моє помешкання у Києві, ставте все, що ви хочете. Робіть із неї базу, робіть із неї штаб-квартиру, місце прийняття рішень. Ставте свої ракети, ставте тамагавки прямо з моїх вікон.
в бік Російської Федерації. Але поки ми бачимо тільки отакі теоретичні погрози від Росії. І раптом ви не повірили дружині, ось вам ще її щістка за документами чоловік з Кабєєвої, бо по серцю вона живе насправді своєю редакторкою. Так от, Попов прям показує, прямо розказує, прям ледь не запускає ракету, аби нарешті, ну хоч хтось один єдиний злякався Росії. І це при тому, що вони ж самі винні. Пам'ятаєте, це ж історія про волки-волки, адже москалі ще з 14-го року почали всіх потрошки привчати до ракет, радіоактивного попелу, до війни. То за 10 років люди б, звісно, звиклися абсолютно до всіх цих погроз, а головне, почали несерйозно сприймати цих дурників. Костюк – малый ракетный корабль, снаряженный калибрами, грозными ракетами, отправляется в поход. Сейчас мы выходим из бухты, и будут произведены стрельбы. Учебные, да, на этот раз, но тем не менее этот корабль воюет уже очень давно. Ему 10 лет, и фактически все это время он принимает участие в боевых операциях. Задачи поступают, я так понял, на протяжении всей жизни молодой этого корабля. Да, постоянно приходят боевые задания, выполняем, поддерживаем наших товарищей. Боевая тревога, ракета атака. Товарищи, поздно. Великий Устюг, несмотря на корабельную юность, уже легенда флота. Весной 22-го года Киев сообщил, что уничтожил наш корабль. Как им идет лежать на румбе 325 градусов. Однако летом, в июле, он как ни в чем не бывало, принял участие в главном военно-морском параде. Обратите внимание на фактически бесшумность хода Великого Устюга, в том числе и поэтому его называют кораблем-невидимкой. Не слышно, двигатель работает, идет совершенно тихо, как электроавтомобиль. А здесь, рядом с пулеметом, новые цели для опознавания беспилотников. Пожалуйста, различные формы для того, чтобы стрелок идентифицировал противника быстро и дал ему отпор. Ну і після дешевої пропаганди звернімо свою увагу на статистику. Так би мовити, до перемог та здобутків Путіна за час СВО. Адже не тільки чайкам треба сміятися, і ми маємо право на порцію хороших новин. Число кораблів на щойно згаданому військово-морському параді впало до історичного мінімуму після втрат від ударів України. Ну і цей парад, звісно, особисто приймав воєнний злочинець Путін. І це аналітики підрахували саме на вчорашньому дійстві. Цей парад на честь Дня ВМФ став найскромнішим в історії цього заходу. В урочистій церемонії в Санкт-Петербурзі брали участь лише 20 кораблів і катерів. Один підводний човен і 4 вітрильні судна. Загалом 25 одиниць. При цьому вперше за 8 років було скасовано чомусь, неясно чому, морську частину параду в Кронштадті. Для порівняння, ще минулого року в головному військово-морському параді на честь їхнього флоту в Санкт-Петербурзі і Кронштадті брали участь 45 кораблів. Понад 40 кораблів брали участь в параді в 22-му році. Ну, а в 21-му їх було понад 50. Перемога, блять, перемога! Як там вони кажуть, в Росії лише кілька друзів – флот та армія. Здається, у Росії такі менше, аніж два друга тепер. Дорогі моряки, поздравляю вас з участям в празднуванні воєнно-морського флоту Росії. Экипаж корабля в ответ на приветствие президента Российской Федерации выполняет церемониальное движение Тинджай, чем символизирует огромное уважение к человеку. Экипаж поднимает правую руку перед телом и произносит приветствие. Да здравствует российский военно-морской флот. Команда повторяется 3 раза. Щось мені це нагадує, але чого ми дивуємося? Хто ж розвалює флот та армію Росії? Правильно, Збройні сили України та
Корупція. Збройні сили, звісно ж, більше, але і корупція наш союзник вже не перший рік. Це, до речі, досить непогано усвідомлюють і в Кремлі. Саме тому і розпочали чистки в Міноборони. Але наживатися на війні для москалів – то святе. Притому волохата лапа буквально у всіх. Хто при владі та хто при кориті. Навіть власник титулу «Найбрехливіша пейка Росії», тобто Соловйов. Не тільки агітує мальчика в трусиках йти на фронт та помирати, він ще й, судячи з усього, збирає на свої нові віли. Ну, як уся бідна, лишитися без італійських і не мати нічого. Торгуючи смертю, він примножує свої статки. І цим грішать, пардон, точніше, підтримують якби свій імідж найбільш мерзенних потвор абсолютно всі пропагандисти. Ви дохніть-дохніть, недорогі росіяни, а ми тут трішечки позаробляємо. Момент, у Соловьова є фонд благотворительний, за которым тоже не отчитывается. Он всех там наезжает, что вот все эти срочносборщики и так далее, никто не отчитывается, нужно их притянуть. Вот у него есть фонд у Соловьева. Так какого хрена вот этот Карнаухов собирает деньги на свою личную карточку? И Витязева, того же самого гнезда, Соловьиного, делает то же самое на свою личную карточку. Почему они не собирают деньги на тот фонд? Я не буду сейчас обсуждать, куда деньги идут, эти миллионы Соловьевы, которые он собрал. А вот его птенцы, почему каждый из них собирает деньги на свою собственную карточку? Перед кем они отчитываются? Яке прекрасне питання. При тому, як ви бачите, ми в своїх ефірах з усіма найвищими стандартами журналістики це завжди даємо говорити усім крилам пропаганди. Хто одне одного критикує, колись там було більше якихось польових оцих воєнних кореспондентів, які гризлися, Пригожин, який зжирав когось, хто зжирав Пригожина. Одним словом, тупо всім. І московським, і донбаським, і маргіналам, і центрякам. А вони, суки, ще й ображаються. Ображаються, що спочатку самі ріжуть наші ефіри, викривляють заяви політиків чи військових, коментують їх по-своєму. Потім їх вирізаємо ми і даємо чисту мову. Притому вони настільки упораті, що мені і фальсифікувати чи перекручувати те, що вони кажуть, зовсім не потрібно. А вони гниди позорні, ще й незадоволені. Ну, слушай, тут по обе стороны российско-украинской границы все прильнули и примкнули к экранам, чтобы посмотреть и послушать. Слушай, эффект Витязевой. Слушай, там это беспорядок. Вообще страшно на самом деле, потому что скорость, с которой хуторянки на телевидении вырезают то, что ты говоришь, вот у меня ощущение просто, что вот вся канатчикова дача у экранов собралась, потому что ты не успеваешь еще вот уйти на новости, и глотнуть чаю, а уже появляются нарезки. Мне кажется, что чемпионат Европы по футболу медленнее люди нарезали, чем то, что говорится у нас в эфирах. Это удивительно, ну да, конечно. Ну, бьем все наши рекорды. Тоже некоторые не отстают. Да, госпожа ты что, Собчак. Слушай, у нас тут последнее время, вот особенно ты, Борис Григорьевич, Сергей Сергеевич Карнаухов, это просто законодатель мод, как говорится, в некоторых телеграм-каналах. Надо называть правильно. Я прочитал формулу, что значит есть сетка Юлии Витязевой, куда входят, значит, Борис Григорьевич, Сергей Сергеевич, и примкнувший к ним Гаспарян. То есть раньше примкнувший был Шипилов, а теперь Гаспарян. И я не очень понимаю, а хорошо, меня какой орган избирал вот в эту структуру? Причем я это столько раз прочитал за последние дни, что мне уж даже самому удивительно. Сетка какая-то, оказывается, есть. Ты признавайся, просто, видимо, мать, люди ты некоторых... когда все это успеваешь делать? Мы с тобой, когда списываемся, ты пакуешь рюкзаки. Ты параллельно еще, что ли, вот там успеваешь рулить делюгой? От цікаві все ж таки ці люди москалі. Вони нас обстрілюють, а потім такі а-та-та-та-та по нам стрілять в ответ. Нельзя, вам наносить удари по території Святої Росії. Нет. Вони нас обстрілюють в інформаційній сфері. І кажуть, а та різати наші ефіри. Давайте так.
Ви забираєте свої війська з наших територій. Ви забираєтесь геть з нашого життя. І я особисто обіцяю ніколи в житті більше про вас не говорити, не писати і не показувати, бо ви мерзенні. Але допоки в нас триває війна, звісно, ви від нас будете отримувати рівно такі ж саме залпи, які ви стріляєте по нам. При тому, що улюблена страва оцих кнібалів, і вітязів, і Гаспаряна, і всіх, кого ми показували до цього, це чоловіченка. При тому чоловіченка будь-яка. Хахляцька, москальська, бульбашова, балтійська, німецька – не принципово. Головне, щоб ріки крові. Вбивство – це національна забава. Ненависть – це ідеологія. І чим більше помре довкола, тим для Росії буде краще. Дрібка еліти, тобто верхівка Росії, збилася у закритий клуб. Тисячі правлять мільйонами, аби гинули мільйони і збагачувались тисячі. І стати ворогом в Росії простіше простого. Навіть своїм, за народженням, за паспортом, за мовою, головне виступити проти війни, проти Путіна, проти вбивства та смертей. Так ти стаєш зрадником. А таким веганам точно не місце в сучасній Росії. Чистит себя от всех предателей. Конечно, я никогда в жизни не подам им руки, никогда не поздороваюсь. Если они вернутся сюда, я не знаю, если найдутся такие россияне, которые смогут пойти на их концерты. Это предательство в таких ситуациях, когда война. Заработали деньги в России, сделали свое состояние и славу, и популярность. Они даже ни одного слова не сказали в поддержку и хотя бы посочувствовали, да? Сегодня отсеются все негодяи, все предатели. Они будут там, где они должны быть. Річ в тім, що майбутнє Росії виглядає наступним чином. Та, ті, хто зараз поїхали, повернутися при Путіні, точно не зможуть. Але, якщо вони повернуться, це буде означати, що сьогоднішнього режиму немає, а отже, сьогоднішня еліта і артисти вже не зможуть виступати в тій Росії. Або ж, якщо вони не повертаються в сучасну Росію, це означає, що режим продовжує виживати. Ну, а наша з вами робота, звісно, зробити так, щоб реалізувався другий план. Другий план – це коли Росія розвалюється, програє і видозмінюється. Тільки в цьому є корінь нашої майбутньої безпеки. Якщо згодні, то не забувайте лишати нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф, тому що ми прямуємо до того, щоб нарешті в нас з'явилася ще одна красива цифра – 700 тисяч підписників. Звісно, коментуйте все почуте і побачене. І не забувайте донатити на 36-ту бригаду морської піхоти. Нам лишається зовсім трошки, аби закрити збір на ремонт автотранспорту та техніки. Посилання на збір в нас в описі. Ну і, звісно, бережіть себе. Бережіть Україну. До зустрічі!